цього національного кроку, участь в насадах, кілька дніков і проводов. От нього можна зарядити і запитати на код автомобільної холодильники, планшетні комп'ютери, телефони і много-много другого. У Юрмеджі можна похвастатися не тільки своїми революційними можливостями, але й стоїмостю. Аналогічні пусковые устройства имеют стоимость, которая превышает 10, а то даже и 20 тысяч рублей. То есть приобретая Puyo Energy, вы